Добрий вечір, друзі. Четвер, 21 година. Зазвичай щочетверга на каналі АТР програма Прайм Скрипін. Я Роман Скрипін, як це не дивно. І для вас завжди відкриті лінії. Хіба що є нововведення, замість телефону тепер у нас є skype atr.tv, а так само Viber плюс 380 73 419 41 58. Сьогодні у нас в студії особливі гості. Чому особливі? Тому що вони однакові. Анна Марія, це дует. Добрий вечір. Привіт, привіт всім. Роман. Це не розважальний канал, правда. Хіба що я себе почуваю, звісно, ну, може, трошки ліпше, ніж Сергій Притула. Він вас не ображав, між іншим? До речі, абсолютно ні. Сергій Притула, всім відомі його такі жарти, і наскільки він просто може так, ну знаєте, з неоднозначно так, да, з причинкою пожартувати. Але ми його жарти оцінили, в нього чудове почуття гумору, тому нас навіть якось на інтерв'ю спитали, який жарт ви не зможете, так би мовити, сприйняти від Сергія Притули. Ми сказали, що нам не хотілося б таких стандартних жартів про близнюків, ну тому що це просто в кожному інтерв'ю. І таке питання, хто з Анни, хто Марія, ну його не змогли ми оминути. Ну, це тупо, не знаєте, я от мисно ж перед ефіром все з'ясував, тому що в ефірі це було тупо. Типа, хто з вас, хто? Знаєте, є такі українські письменники, брати Капранови. Ну, звичайно, ми знайомі. Ну, бач, ясна річ, що всі близнюки знайомі поміж собою, а я близнюки по Козірогу, тобто по гороскопу. Так що ви тут, знаєте, у нас паритет. Тобто мене теж двоє, щоб ви не переживали. От. І я перед ефіром запитався, тому що зазвичай це так, моветон таких журналістів, а хто з вас хто, ми вас плутаємо. Анна, Марія. Да, у нас, чесно кажучи, є такі світшоти, де прямо тут написано Марія і у Анни Анна. Ви бачили, так? Звісно, я бачив. Як ви думаєте, я на ефір йшов підготовленим, чи я так? Я просто щоб оминути ці питання з початку розмови, тому дякую вам ще раз. Так, дивіться, тут яка історія, друзі. Значить, Анна Марія – це дует, який співочий дует, як ви розумієте, і, в принципі, вони посіли другу позицію у півфіналі національного відбору на Євробачення. Що це означає? Це означає, що в суботу, правильно, в суботу ж буде фінал. В суботу буде фінал, і у них досить високі шанси, скажімо, потрапити на Євробачення, пісенний конкурс, який відбуватиметься в Ізраїлі, в місті Тель-Авів. І я читав багато відгуків. Я чесно кажу, я не дивився трансляції, ні першу, ні другу. Так, давайте прямо зараз подивимося. Боюся, що порушення буде авторських прав, і ми дістанемо... Можемо вам заспівати, врешті-решт. Якщо у вас буде настрій в кінці, хіба? Ну, давайте. От. І, власне, суть в чому, що я читав багато відгуків, я не дивився ні один... Ні, виступ ваш я дивився. Стоп. Не треба з мене робити невігласно, так? Я не дивився півфінал, ні один, ні другий. Фейсбучно я читаю багато відгуків, скажімо, і є такий персонаж, досить відомий, Монро, яка написала про те, що в жодному разі, якщо, вона там стосовно казки була емоція, але якщо не Анна Марія або Марув, які заслуговують на вищу повагу, то отакий відгук був, розумієте, про вас. Я, ясна річ, що подивився ваш номер, і так само інших виконавців, але стосовно питань Притули Сергія, от він так про Хаята пройшовся. Чесно кажучи, Давайте тепер про серйозне, так. Давайте. Хіба так можна з людиною жартувати? Побили в метро Хаята, а Притула собі дозволяє, що ти в такому вигляді виходиш, я не дивуюся, що тебе б'ють на вулиці. Це про толерацію. Чесно скажемо, що під час самого прямого ефіру ми цього не бачили, тому що коли виступав Хаят, а також інші учасники в нас, було безліч інтерв'ю на прес-волі. Але нам було дуже цікаво, тому коли ми вже закінчився півфінал, ми дізналися, що ми в фіналі, ми приїхали додому і почали передивлятися виступи вже в Ютубі всіх учасників, і нам було цікаво, як прокоментували їх виступи журі, що говорив Притула, і чесно, нам так не дуже приємно за Хаята, тому що, мені здається, що не дуже достойно це було так з ним спілкуватися.
Але що треба зазначити, що він дуже достойно відповідав на усі питання. Так, він тримався, дуже достойно тримався, і ми побачили, що, знаєте, глядачі, вони їх не обдуриш, так, вони все відчувають, вони все бачать, і люди дуже підтримали Хаята. Всі писали про те, що неправильно так повів себе Сергій Притула. Це думка глядачів. Так, нам здається, що жарти взагалі в такому шоу, вони потрібні, тому що деякі люди, вони не скривають того, що вони дивляться взагалі відбори Євробачення і взагалі от весь цей, як би мовити, проект тільки заради жартів Притули і Андрія Данилка. І ми розуміємо цих людей, тому що їм хочеться інтертейменту. Але треба ж зрозуміти, що для кожного з артистів, який виходить на цю сцену, це такий дуже серйозний крок в житті. І коли, наприклад, Сергій Притула чи будь-хто з журі так жартує, ну це може дійсно так людину просто образити серйозно. Я думаю, запитую про толерацію, наскільки можна толерувати подібні речі, тому що далі стосуватиметься вас так само. Насправді, звичайно, мені здається, що круто, коли сам артист, незважаючи на такі жарти, знаєте, на межі, може також посміятися над собою, може якось досить іронічно поставитися до цих запитань і до себе, або красиво просто вийти з цієї ситуації, показавши те, що артист вище за все це. Але все ж таки, в кожного артиста це різні люди, в них різні характери. І ми бачимо, що Хаят – це така людина, він досить спокійний, він такий глибокий, розсудливий. І тому, ми бачили, що йому було не по собі, йому було зовсім не до жартів. І, дивіться, я до чого, що чи готові ви, що ви потрапите через те, що ви вийшли на досить високий рівень, подивитися на вашу біографію, ви постійно співаєте. Слухайте, ви де можна заспівати, ви одразу співаєте. Скажімо... Так це ж чудово. Можливо, не знаю. А чому ви сумніваєтесь? Це чудово. Я думаю, що це... Вам ліпше знати, бо ви співаєте з дитинства, як про це нам говорить Вікіпедія. Прямо з Сімферопольського пологового будинку номер 1, там, де вас порівняли з Аллою Пугачовою, Софією Ротару, це все така історія. Але, скажімо, розумієте, хейт-спіч, він досить популярний або загально вживаний в мережі, в інтернеті, там, де мало що контролюється. Скажімо, про вас могли одразу, або, можливо, ви читали коментарі, що вийшли оце голодупі, тому що ви так в таких... Ні, такий коментар ми не читали. Напевно, він нам не попадався на очі. Ясна річ, не перетинаємося ж ми по аудиторіях, але справа в іншому, що ви бачили в коментарях стосовно вашого виступу і що вам не сподобалося найбільше? До речі, я дивуюсь, чому ми не побачили саме такий коментар, бо взагалі ми досить уважно читаємо коментарі на Ютубі під нашим відео. Нам насправді цікаво просто реакція людей. І що нас дуже так потішило, те, що 90, я так не перебільшую, 90% коментарів під відео з нашим виступом в півфіналі Євробачення були просто чудові, позитивні. Є певні поради, наприклад, там казали, що чому ми дівчат раніше не чули, хоча зі свого боку ми випускали пісні, ми записували пісні і намагалися їх якось розміщати і на радіо, і на телебаченні. Були певні поради стосовно номеру, там, стосовно костюмів, стосовно поведінки. Комусь здалося, що було забагато хореографії в номері. Комусь здалося, хореографії майже не було. Хореографія? Ви стоїте одна напроти одної. От бачите, хтось сказав, що забагато дівчат-рухів, треба більше концентруватися на глядача. Комусь не вистачило шоу. Деякі люди, стосовно костюмів, в нас все там дуже стримано і пристойно, а те, що під цим прозорим плащем були такі плаття в тон шкірі, це ж провокашечка. Розумієте, якщо в когось там якісь це збудило фантазію, чудово, чому ні? Так, друзі, я нагадаю, що можете долучатися до ефіру. У нас є Skype, atr.tv і Viber плюс 370 73 419 41 58. Готові приймати ваші дзвінки і ваші думки стосовно цих напівфіналісток на Євробачення 2019.
хочу нагадати, що фінал буде в суботу. Ми, напевно, будемо стежити, подивимося. Як ви думаєте, хто виграє? Тільки давайте так, що не ми. Як ж у нас вибори президентські, тут у нас кожен кандидат уже переможець. Ну, зрозуміло, так. Насправді, от ми навіть йшли до вас на ефір і між собою розмовляли просто. Ну, це розмова між собою. От дивіться, от як ти думаєш, я питаю, Аня, от як ти думаєш, ну насправді, от чим закінчиться Хто фінал? має шанси? Розумієте, це настільки... Це нормально. Настільки несподівано, це настільки ви вже бачили, що навіть у півфіналі, у другому півфіналі, було досить багато несподіваних таких моментів, коли не збігалися оцінки журі, наприклад, і оцінки за глядацьким голосуванням. Це зовсім були різні Завжди, оцінки. слухайте, журі воно дивиться професійно, глядачі вони емоційно більше дивляться, не обов'язково оцінюють рівень, техніку виконання і так далі. Ну, ви ж знаєте, що в історії Євробачення оперні співачки, вибачте, пролітали повз касу просто, причому так регулярно. От співачка від Мальти, вона, ну, Мальта взагалі маленька держава. От, вона приїжджала, співала і щоразу пролітала повз перші місця. Ну, стосовно того, що ми розмовляли про кандидатів на перемогу, ми взагалі не очікували, що так підтримують гурт Freedom Jazz. Ми вважаємо, що вони, в принципі, є такими реальними кандидатами на перемогу, тому що в них, в принципі, є всі складові. Вони класні професійні артисти, дівчата гарно співають, в них є шоу, в них є Олена Коляденко, яка є постановником їх номеру шоу. В них все чітко, ну супер. Нам сподобався їх номер. Ні, ну у мене тут буде упереджена позиція, бо я знаю Олену Коляденко, знаю прекрасно, що таке Freedom Jazz. Тобто ви вважаєте, що це ваші реальні конкуренти? Насправді, дивіться, в нашому півфіналі вони зайняли перше місце, а ми друге. Тому це, напевно, треба вважати їх реальних. Фінал складається з двох півфіналів. Там з'являться насправді і Маруф, і Казка, і Юко, і Brilliant Blondes, і ті ж самі Freedom Jazz, кожен з них, вони класні артисти зі своєю індивідуальністю, зі своєю аудиторією, яка їх любить, слухає і підтримує. І тобто ми насправді вважаємо, що кожен з цих артистів, вони не випадково опинилися в цьому фіналі. І тому для нас це така достойна конкуренція. І нам це подобається. Так, друзі, я тут дивлюся, я читаю чаток біля YouTube-трансляції, тому що цей ефір так само можна дивитися на двох YouTube-каналах Skrypin UA та Ukrainian Media Network, окрім ефіру телеканалу АТР та на YouTube-каналі АТР. І тут багато є питань у вас до дівчат. Ви можете подзвонити або на Skype, або на Viber і поставити це питання. В принципі, я його триматиму трошки на потім для себе. Це я пояснюю свою поведінку для глядачів, які нестримно тут одне питання ставлять дуже важливе. Давайте ми про мистецтво, про творчість. Давайте про мистецтво. Про що пісня? Ну, окрім вона називається My Road, ну я розумію, що це в перекладі з англійською, тобто «Моя дорога», правильно? Так, «Моя дорога», мій шлях. І про що? Це пісня про призначення кожної людини в житті, про вибір. Тому що дуже важливо йти саме своєю дорогою. І знаєте, на певних таких кроках робити вибір. І брати на себе сміливість, бути не таким, як інші. Не боятися, що скажуть там оточуючі чи критики. Знаєте, в нас всі ладні критикувати. Але коли людина просто крокує саме своєю дорогою, вона стає щасливою, їй легко, вона відчуває, що вона на своєму місці. І можемо сказати, що ця пісня ми її написали, і ця пісня про нас. В даному випадку. Чому? Тому що ми постійно шукаємо свій шлях і в музиці, і в музичному напрямку. От багато хто в різні часи нам радив: дівчата, співайте, от ви співаєте щось не те, співайте оце. Дівчата, виглядаєте отак, дівчата, вам треба оце. Ми потім зрозуміли, ми експериментували і ми пробували відгукуватися на ці поради, але просто в певний час розуміли, що це не ми. І це не наше. А потім, коли ми йшли і розуміли, що так, треба прислухатися більше до себе, слухати поради, але більше слухати себе, ми тоді написали таку пісню і зрозуміли, що твій шлях – це твій шлях. І він унікальний.
Так, мені дуже було цікаво вислухати вашу відповідь, тому що я для себе це вибір і так далі, який ви робите. Я дивлюсь на вашу біографію, ви заслужені артистка Автономної Республіки Крим. Так, є така річ. Автономної Республіки Крим, а не Республіки Крим, я Саме підкреслюю. Там. Ми отримали цю нагороду, коли нам було 17 років. Давненько. Ну, в принципі, уже, так. Я дивлюсь, де ви виступали, я з цього почав, власне. Ви брали участь в «Шансі» і так далі. От в мене впало в око, скажімо, ваша участь не в різних фестивалях, що цілком нормально, а от в двох телепроектах телеканалу «Інтер», які називалися «Побєда одна», як там? Так, «Побєда одна на всіх». Вот. І «Главна йолка страни». Тобто у вас не було тіні сумніву, що ви йдете на телеканал, який пропагує русський мір, наприклад. І це ваш вибір, ваш шлях чи як? Я просто хочу для себе зрозуміти, тому що «Побєда одна на всіх», ви знаєте, що це є складне питання, напевно. Якщо у вас є юридична освіта, ви не просто артистки. Очевидно, ви занурені в суспільне життя, суспільно-політичне так само. І треба розуміти, що в Україні дискусія стосовно двох питань, вона точиться давно. Це як сприймати Другу світову війну, як Велику Отечественну, чи Україна з 39-го року бере участь у Другій світовій, брала. І питання церковне. От телеканал «Інтер», він пропагує руський мір. Тобто там постійно розказують про добрі справи Московської церкви. Там розказують про «Побєда одна на всіх». Це в розумінні 41-го року почалася Друга світова війна. Тобто не Друга світова, а Велика Отечественна. Як вам таке? Розумієте, Спробую зараз зрозуміти. Да, ви можете, вам не обов'язково розуміти чи погоджуватися з нами, але в нас є певна своя позиція і вона наша. А ви вже, у вас, напевно, є своя думка, це також чудово. Нас запросили прийняти участь в цих концертах. Ми дуже поважаємо це свято, наприклад, День Перемоги. І тому що в нас і прабабушка, прадідусь наш, бабушка, дідушка, вони нам дуже багато розповідали про це. Ми знаємо про це не просто з якихось там підручників, а ми знаємо з вуст тих людей, які це все бачили на власні очі. І для нас це просто таке святий день. Для нас це свято, яке просто завжди воно для нас є, було, залишиться таким непорушним. І всі ці пісні для нас, ми їх дуже любимо. Пісні про перемогу, пісні про той час, того часу, які були написані, просто щоб підіймати дух бійцям. Виконували пісню «Журавлі». Да, ми виконували пісню «Журавлі», потім ми виконували пісню 22 июля, ровно в 4 часа. І насправді... Тобто поширювали ідеологему, на якій базується побєдобєсія Москви, про те, що війна почалася 22 іюня. Це з вашої точки зору ми поширюємо. Ні, це не з моєї, це з історичної. Давайте я вас не буду запитувати, коли почалася Друга світова війна. Насправді... Коли вона почалася? Пісня про те... Ні, коли почалася Друга світова? Ви ж... Давайте ми спочатку ви ж розумієте? В 39-му році, ви маєте на увазі це? Так, абсолютно точно. Ми це сприймаємо більше як пісню. І ті люди, які були присутні на цьому концерті, які присутні на кожному концерті, в принципі, телеканалу «Інтер», саме до 9 травня, це люди з різних міст, це справжні такі ветерани війни. І для них ми бачимо, що для них це дуже важливе свято. І, наприклад, для нас вшанувати пам'ять оцих людей це дуже важливо. Ми не бачимо в цьому для них. А скільки людей, наприклад, було на параді на День Перемоги? На якому параді? На параді, який був на параді, а просто на ході. На ході як вона називається? від Арсенальної. Як вона називається? Ми не знаємо, як вона називається, але ми її бачили просто. Вона називається «Безсмертний полк». «Безсмертний полк», так. Її придумали в Москві. Слухайте, нам абсолютно все одно, де її придумали. Розумієте, якщо люди просто, скільки людей туди прийшло, це означає що людей жива ця пам'ять. Це не просто про щось за щось вони йдуть. Вони пам'ятають своїх родичів, які брали участь у цій війні, які змагалися за мир у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній війні, які захищали і, напевно, дякуючи яким ми сьогодні живемо. Взагалі, в принципі.
принципі живемо. Не те, що там добре чи Ну, ви погано. знаєте, що в Україні заборонена георгіївська стрічка? Так, Вже знаємо. Ви знаєте, що ті, хто виходить на безсмертний полк, вони, в принципі, є апологетами георгіївської стрічки. От розумієте, в чому, напевно, різниця між вами і нами? Ви кажете про атрибути, про назви, про георгіївські стрічки, а ми кажемо про суть, про те, що люди вдячні тим, хто завдяки кому ми сьогодні живемо. І для нас оце найважливіше. Тому що, георгіївська стрічка, ви знаєте, її можна вдягти, а можна зняти. А от тут пам'ять, і отут пам'ять. І це просто не вишибити нічим просто. Ну, і коли, ви знаєте, виходили... Так, ми зараз про пам'ять поговоримо. Коли виходили люди, от саме ветерани війни, і вони казали, що нам дуже соромно і нам дуже неприємно, що роблять в нашій країні вигляд, ніби нас немає. Чому так виходить? А чому політики вирішили, що треба чіпати ці питання, а не займатися тими насущними і актуальними питаннями, які є на зараз? Щоб молодь не виїжджала в інші країни працювати, щоб молодь змогла розвиватися в своїй країні. І, Так, ми говоримо про пам'ять, про історичну і про цінності. ми говоримо про ці питання, які підіймають ви зараз самі країну. сказали про мій вибір, про цінності і те, що лишається в голові. Дивіться, в мене проста ситуація. У мене теж родичі воювали під час Другої світової, тому що це була м'ясорубка. Це треба розуміти. І є просто тези ціннісні, які впроваджує Москва. У нас війна ж з Росією, правильно я розумію? Так чи ні? Ну, в нас це називається АТО. Наскільки я У розумію. нас, слухайте, у нас це називається, це вже ООС, але справа в іншому. Чи є у нас війна з Росією? А до чого ви це питаєте? Ну, ви Я вам зараз поясню. Я вам поясню обов'язково. Звісно, в мене далі є логічний ланцюжок, Так. який я поставлю врешті-решт питання. Я Ми вас вас- запитую, чи є у нас на сьогоднішній день агресія Російської Федерації проти України і є війна поміж Росією і Україною? Дуже просте Слухайте, ми питання. не є членами секретаріату президенту, щоб відповідати вам на це питання. Ми є музикантами, які роблять свою справу. От ви Дякую. ви казали, що ми занурені в політичне життя. Ми абсолютно не занурені. Ну, ви в сказали політичне соціальне життя. Якби ви не були занурені, ви Соціальне. б не ходили на канал Інтер і не виконували певну генеральну політичну лінію цього телеканалу, який, хочу нагадати, пропагує руський мір, який належить зачекайте. людям, які пропагують такі Ми цінності. ж говоримо про не цінності сприймали, зараз. ми ж не приймали участь в якомусь телешоу, там де обговорюються політичні питання. Ми виходили і співали пісню, яка є якби таким вже золотим фондом музичним, яка є данію просто Так поваги і війна у нас є пам'яті. чи немає? Я от просто ви це уточнюю. питання задавайте політикам, а не нам. Ви громадянки України, якщо я взагалі правильно громадянка розумію. Ну, Маруф просто громадянка Росії, як з'ясували. Не Маруф, а солістка групи да. гурту Юко. Юко, бачите, я не Маруф помилився. це громадянка України. Так, вона виступала в Росії, пояснювала, так, що так, на так. пісню об'єднує народи. Як на мене, дивне зараз якось виправдання, оскільки сьогодні ми сидимо, це сьогодні 21 лютого, правильно? Так. Рівно скільки років тому людей вбивали на вулиці Інститутській в Києві, яка тепер називається Героїв Небесної Сотні, і це перші були жертви цієї війни, яку потім розв'язала Російська Федерація. Тому я уточнюю лише, чи це є війна в вашому розумінні, чи ви просто будете говорити, що ми поза політикою, ми співаємо, що є трошки дивно, якщо ви хочете представляти Україну, Так. державу на пісенному конкурсі в Знаєте, Ізраїлі. трошки дивно є те, що нібито в нас артисти їдуть представляти Україну на Євробачення, але ні держава, ні держава не фінансує абсолютно їх поїздку. Тобто артист сам собі нібито предоставлений, і навіть якщо ви бачили такі там Маруф, наприклад, і хто там ще, Юко, і ще хтось, Бахрома, вони виступають, гурти, вони виступають в Росії з концертами, і це Так, не є... тільки вони, слухайте, і це багато, є і в це їх, питання до них, а я до вас ставлю Ні, питання. я ось до чого веду, що це є в їх графіку концертному. А люди, це в Фейсбуці обговорення є, вони питають, а чому це держава вказує, куди артистам їхати виступати, а куди не їхати, коли навіть держава ніяк не підтримує артиста, який нібито представляє цю ж країну. А ви знаєте, там які Як кошти... держава має підтримувати артисти, я щось погано розумію. В фінансовому плані. Чому держава не підтримує журналіста Романа Скрипіна, який виконує певну Це соціальну питання. функцію? Ні, це Чекайте, нормально. якщо б журналіст Роман Скрипін поїхав кудись
на міжнародний там Представляти форум країну. журналістів, представляти Україну. Ну, Я не в думаю, Росію. ну ми зараз нас не про Росію Євробачення розмовляємо. цього року. Якщо б ви поїхали там, наприклад, в Ізраїлі, де відбувався міжнародний форум журналістів, я думаю, держава мала б підтримати Ні. вас. У нас є дзвіночок, прошу, добрий вечір. Давай. Називайтеся. Добрий вечір, я Так. Вадим з Надвірної. Так, прошу. Добрий вечір. Питання таке, Анна Марія, привіт. Привіт. Роман. Привіт, Роман. Запитання в тому полягає. Дивіться, ви кажете, ми живі завдяки тому, що воювали СССР з Німеччиною, але воювали там ще інші, такі, скажімо, сторони. І держава Україна створилася не завдяки тому, що СССР воювала з Німеччиною, так? Ми не казали, що держава Україна створилася завдяки тому. Ні, розумієте, ми живі завдяки чому. Ви підрозумівали те, що хотіли сказати, що ми завдяки цьому. І іменно живі, чи я так вас зрозумів. Мені здається, вони воювали за те, що було живо СССР. Вони створили цілу націю якраз завдяки цьому. СССР жило ще 50 років після того, оце моє запитання. Дякую. Ми розуміємо, що в цій війні приймали участь не тільки дві країни, які зараз людина згадала, Роман згадав, а всі країни інші Європи. Але ми просто хотіли сказати, як ітог того, що ми сказали, що дань тим людям, які від України, наприклад, захищали. Хочете, я вам розкажу персональну історію, для того, щоб не було всяких там подвійного трактування і так далі. Цих персональних історій просто в нас їх також мільйони. багато. І тому, слухайте, я вас запитався, ви мені сказали, про що пісня, про вибір. Так. Ви мені говорили про цінності, про світогляд. Тому я сказав, що я з вами про це і говоритиму. Добре. Мій дідусь так само воював по маминій лінії. Є нагороди, я їх нещодавно дістав Так. за взяття Відня там і так далі і тому подібне. В мене родичі живуть на Уралі досі. В місті Ніжній Тагіл, де виготовляють танки, які їдуть в Україну на війну. Якщо ви погано це розумієте, то я прекрасно це розумію. І в мене вистачає сил сказати, що це українсько-російська війна, точніше російсько-українська, оскільки Росія агресор. Тому я вас запитую, чи у вас нема когнітивного дисонансу, коли ви ніби аполітичні, але в принципі вв'язуєтеся в політичне виконання там замовлень на телеканалі Інтер, ще раз повторюю. Це не просто телеканал, це не розважальний канал М1 Віктора Пінчука, це канал, який пропагує російські цінності. Руський мір. Якщо ви цього не знаєте, то я можу вам допомогти зорієнтуватися в медійному просторі. І ви берете в одному концерті участь, присвяченому Великій Побєді, так званій, тому що це так звана Велика Побєда. Це велика трагедія була в 45-му році. Це мільйони смертей. Так. Потім ви главна йолка країни. Я кажу на главна, якщо канал Інтер там на Бог знає якому місці в рейтингах. І знову Дивіться, там все російською мовою, опять русський мір, там жодної української пісні фактично не прозвучало в новорічну ніч на одному з загальнонаціональних каналів. Дивіться, от ви кажете, що ми там виконували якусь політичну. Ми виступали на вас концерті. використали, можливо. Я вас запитую, чи ні, нас не я наприклад, не використали. виступав. Ми добровільно туди прийшли, тому Там ще Олег Вінник виступав, якщо я не помиляюся. Да, Але це його Олег Вінник, проблема, я дуже його багато. побачу, я його Насправді там зустріну. виступало і багато артистів. І Монатіки, і Оля Полякова, і Лобода, здається, хто ще? І Злата Огнєвіч. Дуже багато артистів виступало, і це все наші колеги по сцені. Це концерт, який зроблений для того, щоб підняти людям настрій, щоб створити людям цей, наприклад, на Новий рік святковий настрій, на День перемоги настрій, щоб люди пам'ятали, щоб люди згадали улюблені пісні. От навіть, знаєте, в нас сусіди є в домі, це такі, люди вже похилого віку, які вони нам просто, коли нас зустрічали, вони нам дякували, що вони почули ці пісні. Їм, знаєте, зовсім не цікаво, яка там місія чи щось таке. Вони сказали, що дівчата, дякуємо вам, ми вам підспівували, ми просто вже скучили за цими піснями. Ні, слухайте, вам могли б подякувати нацисти, які почули пісню «Дочі солдати». Розумієте, не треба все так. Я просто кажу, що ви орієнтуєтеся, я не знаю, на що ви орієнтуєтеся. Романе, якщо ви не хочете, ви можете ці концерти не дивитися. Я і не дивлюся. Але я вам скажу, що нас запросили вже прийняти
зайняти концерт цього року на телеканалі Інтер на День Перемоги, і ми туди підемо. Просто якби це було якесь інше свято, наприклад, чи якийсь там політичний концерт, який мав іншу місію, ми б не погодились на це. Тому що ми не кажемо, що ми аполітичні, ми просто зараз пояснимо свою позицію стосовно політики і стосовно нас, якби. Ну, так. А ми просто дуже поважаємо дійсно з дитинства це свято, і для нас, ну, це наша, можна сказати, така особиста місія поважати цих людей, які все ж таки живуть в Україні, які просто, ну, потребують цієї уваги і потребують цієї поваги. Стосовно політичного такої, знаєте, позиції. Я мушу вам ще раз пояснити логічний ланцюжок. До певного року свято перемоги, так званої, в Великій Отечественній війні, його не святкували на такому рівні, як в Російській Федерації перетворилося на побєдобєсія. В Російській Федерації придумали цю ходу, яка називається «Безсмертний полк». Тут її почали копіювати разом із георгіївськими стрічками після того, як це було впроваджено в Москві. Це виглядає просто як паскудство з точки зору здорової людини, оскільки Російська Федерація напала на Україну і веде війну. І гинуть наші хлопці на війні. І говорити про ветеранів, здорові ветерани, вони говорять, що вони не підуть на цей безсмертний полк. Ми не бачили таких ветеранів, жодного, чесно, жодного не зустріли, які сказали, що вони... А скільки лишилося ветеранів, дівчата? Ну, так багато, дійсно. Ну, ветеранів не так багато, я кажу. Їх взагалі одиниці. Ветеранів, а, наприклад, люди, які були дітьми під час війни, вони ж теж бачили це. І вони, ну, теж можуть... Таких людей теж тепер небагато. Якщо ви порахуєте елементарно математично, то діти війни, вони вже помирають теж. Не кажучи вже про ветеранів, які є їхніми батьками. Мені, знаєте, краще, здається, поспівати таких пісень і просто, щоб людям зробити приємне, ніж, наприклад, як побиття ветеранів у Львові, мені здається, таке було. Мені здається, що це взагалі... Ви помиляєтеся, не було. А що це було? Ну, не було побиття ветеранів у Львові. А що це за відео, яке на YouTube? Я не знаю, яке відео ви дивилися. Ну, дуже багато таких відео, подивіться, поцікавтеся. От мені здається, що це просто, як то кажуть, ну, такого не повинно бути в країні. Взагалі до похилої людини, до тих людей, які... Добре, я поставлю з іншого боку, що таке Українська повстанська армія в вашому розумінні, і хто такий Степан Бандера. Знаєте, я не думаю, що ми повинні відповідати на це питання, тому що, ну, до чого це питання? Ну, ваше право не відповідати, я просто зайшов з іншого боку. Тому що є з іншого боку люди, які теж ветерани, які воювали під час Другої світової війни, і це люди, які належали до Української повстанської армії. Я кажу про інше відео, коли такі молоді хлопці намагалися бити ветеранів, коли вони не знаю, яке ви відео знайшли, я того відео не бачив. Це відео дуже відоме в інтернеті. Декілька років тому воно було. Декілька років тому. І можливо у Львові, а можливо не у Львові, правда? Ну, так мовити, підсумовуючи цю тему, мені здається, що коли так багато людей, навіть тут у нас в Києві, беруть участь в цьому безсмертному... Ні, я запитую, чи знаєте ви, хто організатор? Розумієте, навіть якщо хтось захоче організувати щось, а люди цього не підтримають, це не буде мати ніякого сенсу. А тут ви бачили, скільки людей цього року прийшло? Бачу, звісно, ми висвітлюємо ці події. От і ми бачили. Більше того, я вам скажу, що ми там були. Зрозуміло. У нас є дзвінок. Добрий вечір. Алло. Доброго вечора. Доброго вечора. Але чутно мене? Так, чутно, дуже добре. Хочу звернутися до дуже гарних дівчат. Я сам з Криму. О, супер, приємно. Прекрасні дівчата теж мають відношення до нашого півострову славного. Звичайно, це наша родина. Так, таке просте питання в мене до вас. Скажіть, будь ласка, чий Крим? Чудове питання. Як звуть глядача? Він не представився. В нас є завжди відповідь на це питання. Крим наш, бо це наш дім. Він наш був, є і буде, бо це наш дім. Це місце наш з моєю сестрою. Наш дім. Ми там народилися, ми там почали співати, ми там наповнюємося енергією. Це наше найулюбленіше місце на землі. Добре, давайте я поставлю ще одне питання, а потім про наш Крим поговоримо. Це знову політичне, даруйте, про пісні. А ми думали, ми про Євробачення будемо розмовляти. Євробачення,
будь ласка, хай Євробачення дивляться на UA Суспільне і на каналі СТБ, вони це транслюють. Чудово. А я хотів поставити питання, тут в цій студії, воно завжди ставлю до всіх, хто приходить зазвичай до політиків, здебільшого. Як ви ставитеся до проголошення кримсько-татарської національної автономії в складі України? Чесно кажучи, для нас це складне питання, не будемо приховувати, тому що якось, знаєте, цю тему ми взагалі навіть між собою не обговорювали. Ми знаємо, що це, якби ми також слідкуємо по можливості за новинами, ми намагаємося бути, якби, не аполітичними, але, як то кажуть, у темі. У вас не вийде бути політичними, я вам просто скажу по секрету. Чому ви так вважаєте? Тому що ви зараз стали публічними особами. Ви не читаєте, що пишуть в чаті. Ви не знаєте реакції людей, які дивляться цей ефір. Так скажіть нам цікаво. Я вам скажу в кінці, для того, щоб не псувати вам настрій. Але питання в тому, чи варто проголошувати кримсько-татарську національну автономію, тому що кримські татари – це другий корінний народ України, для якого Україна є батьківщиною. І, в принципі, іншої країни, як Крим, або батьківщини як Крим, у них немає. Насправді, Крим – це завжди було таке місце, яке дуже специфічне, дуже особливе. Та ви що? Тому що, це ми вам кажемо як люди, які нам народились. І в чому ж специфіка? Специфіка в тому, що там завжди було дуже багато народів. І греки, і болгари, і вірмени, і караїми, і вірмени, і євреї. Тільки батьківщина – це для кримських татар, я вам повторюю. Чому? Це і для українців батьківщина, це і для цього другого корінного народу України це є якраз їхня батьківщина лише в межах їхнього півострова. Розумієте? Що це їх земля. Так, ми розуміємо, про що ви кажете. Тому я кажу, кримсько-татарська національна автономія. Тому що Меджліс попросив президента України сприяти змінам в Конституцію, щоб проголосити кримсько-татарську національну автономію. І тому я питаю про ваше ставлення як людей, які несуть світле, красиве, чисте в маси. Своїм співом. Хочуть представляти Україну на Євробаченні. Саме так. Я погоджуюсь зі своєю сестрою, що ми виросли в Криму, в місті Сімферополь, і бачили просто, як багато там різних народів. І про проголошення кримсько-татарської автономії. А ви думаєте, що якщо, наприклад, не проголосять кримсько-татарську автономію, це перестане бути батьківщиною для кримських татар? Звичайно ж, ні. Тобто важлива тільки назва? Ви ж не відповіли на питання, чий Крим. Ви ж почали говорити «Крим наш». Ні, ми відповіли на питання, чий Крим. Чий? Наш, ми ж сказали. Наш дім. В політичному плані. Слухайте, я ще раз повторюю. Ми не запитати, Крим – це Україна, Крим – це Росія. Просто Крим наш, такого не існує в природі. Це знаєте, як вакуум. Ви пропонуєте мені з'їсти... Ні, це не вакуум. Ви мені пропонуєте зараз з'їсти тонну вати і сказати, що це дуже смачно. Романе, зрозумійте, ми були в Криму після того, як трапилося все те, що трапилося. Ми їдемо додому і проїжджаємо 2 кордони. Так що трапилося? Ви назвіть ті речі своїми іменами. Що трапилося? Так чий же Крим, якщо ми їдемо через 2 кордони? Так я вас запитую, що сталося? Назвіть. Ви боїтеся слово вимовити? Ні, ви просто, напевно, дуже хочете, щоб ми вимовили якісь слова, які вам потрібно, але... Якщо б я дуже хотів, я б вам сказав. Повторіть те, що я вам сказав. Ми просто, розумієте, ми не будемо говорити ті фрази, які ви від нас очікуєте почути. А які я очікую? І на питання, чий Крим, ми відповіли, що він наш, і це наш дім. Бо ми не політики, а ми люди. Просто люди, які народилися... Чекайте, які народилися в Криму. І ми відповідаємо з позиції своєї. Для вас Крим – це щось одне, для нас Крим – це щось інше. Що для мене щось одне Крим? Я кажу, просто у вас певне своє ставлення. Те, що сталося. Я запитую, що сталося? Я вам не нав'язую відповідь, я запитую, що сталося? Сталося те, що там з'явилися 2 кордони. 2 кордони. Що сталося український з Кримом? І російський. Тобто, далі підведіть мені. Я дивіться, всі розумні люди зроблять висновки самі. Ні, ми з вами говоримо, а нерозумні люди зроблять висновки. Дивіться, я спав в літургічному сні. Я прокинувся, ви кажете, те, що сталося з Кримом. А я вас запитую, а що сталося з Кримом, дівчата? Я спав, я нічого не знаю, що сталося за останні 6 років. Ми б вам тоді просто запропонували би просто з'їздити туди. Щоб мене заарештувало ФСБ.
А чого б вас заарештували? Тоді я вам рекомендую, якщо я вас почитав на Вікіпедії, почитайте, хто я такий теж на Вікіпедії. Добре, ми просто Дивіться, цікавимося. я вам просто зараз, я від вас хочу почути, що сталося з Кримом. Насправді Крим залишився Кримом, бо там те ж саме море, ті ж самі гори, те ж саме повітря. І от чесно вам скажу, ми приїжджаємо до Ви себе мене додому. тримаєте за ідіота зараз, от мені цікаво. Ні. Ну і море лишається морем, гори лишаються горами. Правильно, що сталося з Кримом? З Автономною Республікою Крим, заслуженими артистками якої ви є. Я вам скажу, мені здається, що Україна просто втратила Крим. Що значить втратили? Він відчепився, засох. Ви Ну, мені так. зараз Шуфрича нагадуєте, який розказує про те, що втратила. Що значить втратила? Ну це наша думка. Україна відчепила, там зіппер був якийсь, чи що, відрізала. Я не знаю, розумієте, безліч політиків можуть казати, що Крим наш Це ви так кажете, я якраз з так не української кажу. сторони. Ні, ми кажемо, що це наш дім, і він завжди таким був. Ми завжди так казали, не тільки оглядаючись, знаєте, на останні події. Дійсно, але як сказав наш земляк Олександр Усик, що можемо безліч разів казати, що Крим наш, але ми їдемо додому через 2 кордони. Я запитаю по-іншому. Я не люблю бути ідіотом в студії абсолютно, і що коли гості роблять з мене ідіота. Чи відбулася окупація Російською Федерацією Автономної Республіки Крим, які є складовою частиною України? Пряме Слухайте, питання. ми ж не балотуємось в президенти України. Пряме Ми не питання. балотуємось в президенти України. Ви прийшли в цю студію на кримсько-татарський телеканал. І тому ми будемо говорити про Крим саме в такому контексті. Чудово. На таке питання ми просто не будемо відповідати, тому що ми не є політиками, ми не є, я знову повторюю, членами секретаріату президенту, щоб вам відповідати на такі складні політичні питання. Якщо вас запросять виступити в Кремлівський палац перед Путіним, ви поїдете? Ні. Чому? Тому що це наша позиція. А в чому вона полягає? Ми можемо її не пояснювати, але ми не поїдемо. Ви не хочете нічого пояснювати, так? Ні, ми просто маємо свою позицію. Я вважаю, Я хочу що... її почути. Слухайте, Я вважаю, ще що раз деякі підкреслюю, речі ми не повинні ще раз підкреслюю. Пісня «My Road». Ви сказали про вибір, про Так. позицію. І, власне, стосовно цього ми говоримо всю дорогу, всю програму. Ні стосовно чогось іншого. От наш Чому вибір позиція про це не говорити? виступати перед Путіним? Наш вибір про це не Путін говорити. прекрасна людина, яка виходить на Червону площу, Красну площадь в Москві. Ну, от ви їдьте виступати до нього. Я не поїду ніколи туди, незважаючи на те, Ну, що я так, вам а чому сказав ж? персональну історію, що Ми там вам сказали, робиться. що ми не поїдемо. Я вас вважаю, що цього запитую. достатньо. Наш вибір про це не говорити. Ви знаєте, в кремлівській залі кажуть, не дуже гарна акустика. Я поняття не маю. Слухайте, я ж не виступав Ну там кажуть, ніколи. так кажуть. Тому, в принципі, поки що Кажуть, ті, ми... хто виступав, то це каже. Ну, багато артистів там виступало. Багато, і, до речі, народних артистів України також. Послухайте, у вас же розділена сім'я, та, наскільки я розумію? Чому вона розділена? А як? Ну, ви де живете? Ми живемо в Києві. Ви живете в Києві. Ваша мама де живе? Батьки в нас живуть в Криму, в Сімферополі. Працюють вони ким? Ну, якщо ви про нас там читали, то напевно ви Що знаєте, значить ким я вони читав? Ну, працюють. це ж відкриті джерела, я нічого таємного. Я вас запитую. Вони працюють на своїй роботі. На якій? Вони юристи. Ну, тато ким працює? Тато у зараз нас не працює. вже Не так, працює. Але так. працював до якого року? А він суддя. Зараз він вже у відставці. До якого року працював суддею? Мені здається, десь 2 роки тому Тобто вже під час окупації? він пішов у відставку. Під час окупації це було? Напевно, так. Ну, ви Тобто окупація сталася? нас питаєте, ви ж знаєте, ким працюють наші батьки, якщо ви задаєте Ну, таке звісно, питання. я знаю. Ну, слухайте, я вас логічно до чогось вивожу, правильно? Хочу почути, щоб і від вас відповіді, щоб глядачі, які голосуватимуть на Євробаченні за вас, теж зробили певні висновки. Чи варто голосувати? Розумієте, в чому справа, Романе? Так, То, що будь ласка. на Євробаченні приймаємо Так. участь ми, а не наші батьки. І ми б зараз залюбки поговорили про Євробачення, тому що ми вже А що ви хочете мені дорослі. розказати про Євробачення? Мені цікаво. Дорослі, є дуже багато дорослі цікавих тем про дівчата, нам Євробачення. вже давно не по 15 років.
Вибір свій ми зробили вже давно. Визначилися нам у батьків своє життя, свій вибір. У нас своє життя. І вибір абсолютно Ви свій. ж кажете, що ви їдете в Крим і долаєте 2 кордони. І тому я вам скажу, на Євробачення ж не наші батьки намагаються поїхати в цьому році, правильно? А намагаємось ми. І тому я не дуже розумію ці питання, тому що давайте поговоримо про Євробачення, давайте поговоримо про фінал, який нам предстоїть через 2 дні. Ми зараз до нього активно готуємось. Просто, знаєте, проаналізуйте наші саме творчі кроки за останніх 5 чи 6 Зараз, років. хвилиночку, ми це зробимо обов'язково. І я думаю, що всі питання стосовно нас, стосовно нашої позиції, стосовно нашого вибору просто відпадуть. Якщо ви проаналізуєте наше творче життя 5-6 років. Навіть більше. Ну дивіться, навіть більше. ви навчалися в Харкові, ваша мама, вона з Харкова, так? Ні, наша мама з міста Сімферополя. Сімферополя. Так. Окей. Наші батьки, вони познайомилися в Харкові. В Харкові познайомилися. Ну, бачите, ви опанували українську мову прекрасно, я вас не прошу навіть говорити щось кримсько-татарською, якої ви, очевидно, не знаєте, Не знаємо, не будемо не знали, приховувати. незважаючи на те, що це корінний народ Криму. Але ваша мама, Панасюк Лариса Миколаївна, вона працює зараз мовою оригіналу заместитель председателя Совета министров Республики Крим, руководитель апарату Совета министров Республики Крим. Тобто вона колаборант з окупантами. Я вам скажу, в нас батьки давно живуть в Криму, дуже давно. І вони люблять свою батьківщину. Вони давно люблять на цих посадах. Крим. Вони не хочуть звідти їхати. Вони працюють на благо людей, які живуть в Криму. Ваша мама, ясна річ, що ви за маму не можете відповідати, але вона отримала нагороду 05.2014 медаль Міноборони Російської Федерації за возвращення Крима. Як вам така штука? Ну, слухайте, якщо б ви зараз спілкувалися з мамою нашою, я б з радістю, якби був телефон, то я б набрав. Ви могли б запитати. Поставити таке питання. Ми, до речі, навіть не знали про... Не всі, бачите, ми такі деталі знаємо. Про це написано на сайті у кримського уряду. Власне, це відкрита інформація, я її не придумав. Якщо б ви хотіли, ви могли про свою маму прочитати. Ну, знаєте, нам достатньо, що ми з батьками спілкуємось, і ми спілкуємось. Ми домовились абсолютно не спілкуватися про політичні питання, тобто у нас ця тема просто вона відсутня. Ми спілкуємось. Тобто ви з батьками про це не говорите? Ні, ми не говоримо про це з батьками. Ми говоримо... У нас є про що поговорити, як діти з батьками. В нас є чудова сім'я, в нас є багато тем, про які ми можемо говорити. Батьки завжди цікавляться нашою творчістю, вони нас дуже завжди підтримують. І в принципі, в основному про це ми розмовляємо. А про політику ні. Ця тема закрита абсолютно. І тому у вас в горлі застряє слово окупація, війна. І ви не можете назвати, тобто сказати такі речі, що має бути кримсько-татарська національна автономія через це. Ви знаєте, ми це не через батьків, ні? Ви знаєте, ми хочемо, щоб за декілька років, може років хоча б через 10, подивитися... Ви не можете сказати, що Крим український? Чому? Подивитися на ситуацію взагалі, яка трапилася із Кримом, із Донбасом, взагалі з Україною. І потім... Ви ж сказали, що Крим просто Україна втратила, в якийсь спосіб пішла і випав з кишені. Дослухайте, будь ласка, що я вам хочу сказати. Через декілька років з позиції історії просто подивитися на те, що трапилося взагалі в Україні, в цих регіонах, і зробити якісь певні висновки. Зараз висновки робити будь-які ми не наважимось. Просто тому, що, знаєте, не все так очевидно для нас і не все так просто для нас, як здається, можливо, комусь. Можливо, хтось може отак от все чітко розкласти по полицях. Ми цього зробити зараз не можемо. Дзвіночок, добрий вечір. Алло. Алло. Добрий вечір. Нема, злетів, мені пишуть. Так що не вийде дзвіночок. Слухайте, ми про Євробачення, окей. Я от вислухав вас. Нарешті. Ну що нарешті? Я просто вас вислухав. Може, вам не варто представляти Україну? Ну давайте дочекаємося якщо у вас таких елементарних... Ні, при чому тут субота? Якщо у вас просто немає елементарного поняття, що є Україна в такому випадку, і що є війна, і що є країна-агресор. У нас є прекрасне поняття, що таке Україна. Болюча точка для України, і що є війна на Донбасі, як ви згадали, на Сході, то
без цього розуміння, може, ви... В нас є чудове Не розуміння, гідні, що може, таке я не Україна. знаю. Україна – це наша батьківщина, це місце, де ми народились, і В Сімферополі ви народилися. Ми Тобто це Україна, ми правильно я співаємо розумію? українською, ми працюємо на Україні, ми працюємо для українського глядача. І я просто, чому я вам пропоную дочекатись суботи? Бо в суботу буде фінал, і ми побачимо підтримку людей, які зроблять свій вибір, які проголосують. Та люди в Україні голосували за Януковича теж свої. Знаєте, ми скажемо так, нам здається, що кожна людина, яка працює на благо своєї країни, от, наприклад, як ми з боку артистів чи творчих людей, як ви з позиції журналіста і ведучого, так і, наприклад, політики повинні займатися своїм питанням і робити так, щоб людям жилося краще в своїй країні, щоб вони могли розвиватися в своїй країні вільно. А ми зі свого боку робимо все, що від нас залежить. Ми розуміємо, що від нас можуть. Знаєте, скільки благодійних концертів на нашому рахунку? От чому ви про це не питаєте? Ну, тому що цікаво ж, розумієте, проговорити про якісь скандальні теми, да? Чому скандальні? Романе? Чому скандальні? Це дуже Ну, проста просто, знаєте, тема. цікаво, коли... Проста тема. Якщо ви дасте благодійний концерт українським солдатам, які стали каліками, воюючи за Знаєте, Україну, ми, я тоді це Романе, зрозумію. давали багато благодійних концертів для дітей, Не прикривайтеся яким зараз держава... дітьми, вас дуже прошу. Ні, я не прикриваюсь. От чому ви? А ви прикриваєтесь темою політики? Ви прикриваєтесь чи ні? Чи так? тому Чи що може вона- ви просто в музиці не розбираєтесь? Я грав на баяні. Я вам кажу про, наприклад, Павло Баян, напевно, приносите. Я вам кажу Це для про іншого дітей, журналіста. наприклад, дітей з особливими потребами, чи дітей в онкоцентрі, чи дітей, наприклад, яким, вибачте, держава не фінансує лікування. І їх батькам, знаєте, скільки людей... Донбасу з того чи з іншого боку? Мені цікаво. Ми не розбиралися, просто дітей з Донбасу, Ну, які... поїдьте в Краматорськ, Маріуполь, дайте концерт. Зрештою, там Я вам дітям просто кажу, потрібно що те, щоб держава про дітей не думає. Знаєте, скільки їх батькам Знаю. просто доводиться збирати коштів на Знаю. лікування? Уявіть собі. І ми, знаєте, я навіть от вчора згадувала, в нас був концерт в Білій церкві, де на великому стадіоні збиралися кошти для хлопчика Діма. Його звуть, і він вилікувався. І ну, я вважаю, що це наша особиста перемога. Ми просто кажемо, що про те, що ми особисто, як співачки, можемо зробити для своєї країни, для людей, які в ній живуть. Ми робимо, мені здається, дуже якісний музичний продукт. Ми пишемо пісні українською, ми їздимо з концертами і намагаємося робити те, що ми вміємо робити якісно, від всього серця, від всієї душі і дуже щиро. А знаєте, розбиратися в якихось там просто питаннях політики, які я розумію, що вони є дуже складними і дуже у вас юридична важливими. освіта. Так. У вас слухайте, якби у вас не було юридичної освіти, я б сидів і так думав, що співакам іноді просто варто не відкривати рот і не говорити про політику і не відповідати на ці питання. Співакам достатньо співати, Романе, співакам потрібно, а не розмовляти про політику. І все, і більше нічого не робити. Розмовляти про політику в нас є кому. І дуже ми вам пропонували заспівати, от ви відмовились. Я будь думаю, ласка, що ви ще пожалкуєте про це. Я якраз ні про що не прожалкую, я собі Це ви для так себе- думаєте, це ви так вважаєте. Так, в нас є юридична освіта, і повірте, закінчили ми юридичну академію з 2 червоними дипломами, але все ж таки замітьте, що обрали ми інший шлях, ми обрали шлях у музиці. І тому зараз казати про те, що ми там повинні в чомусь розбиратися, Тобто, я знаєте... мистецтво поза політикою – це ваше глибоке переконання. Ні, ми це не кажемо. Знаєте, я тільки одне не можу зрозуміти. Чому от в нас така цікава журналістика, таке цікаве суспільство, яке, всіх артистів просто перебрало, всім артистам косички перемило. Чому? Як вони відносяться до політики і таке інше? Люди, в нас є політики з юридичною освітою, а може навіть без неї, не дай Боже. Розумієте? Так. Які нехай відповідають вам на всі юридичні і політичні і економічні питання. А ми будемо виходити, співати, дарувати людям емоцію, радість і кайфувати від того самі. От повірте, нам цього для щастя буде абсолютно достатньо. Просто прекрасно, як ви відкараскуєтеся від усього, що у вас є. Ми Це кажемо цікаво. так, як ми думаємо. Ми ні від чого не відкараскуємось. Ви такі я думаю, що слова глядачі кажете, зробили свої Романе. висновки. Я ніяких слів не сказав. Ні, ви вже Особливо. просто даєте свою оцінку, це ваше право, звичайно, але Я поки що оцінки не дав. ви це Жодної. зробили вже декілька разів. Ні, я сказав, що на прикладі інших артистів
я сказав, не на вашому прикладі. Ви будьте уважні, якщо ви юристи, то ви мали б чіплятися за конкретні слова і конкретні формулювання. Я з юристами, вибачте, з'їв уже просто зграю собак і прекрасно знаю, як вони спілкуються. Так що, ну що, на цьому буду ставити крапочку, напевно, в програмі, тому що... Заспівати ми встигнемо? Ні, тут дзвіночок, кажуть. Давай. Ой. Так, вибачте. Алло. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так. Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Так, говоріть. Алло. Ну, Роман, доброго вечера, селям алейкум, слушал вашу передачу. Эти существа просто русские бляди, ну смысла с ними разговаривать нет, я прошу прощения за то, что в прямом эфире слов нет просто. С уважением к вам, без уважения к этим существам. До свидания. ну, такий дзвінок. Дякуємо, що російською мовою ви назвали нас таким словом. Дуже приємно. Ідіть з Богом, що ми можемо сказати. Ну і на цьому ми будемо ставити крапку все одно, тому що я боюся, що дзвінків буде. Ну, я просто читаю чат і прекрасно розумію, про що йдеться. Вам, звісно, творчих успіхів. Дякую. Вибачте, що може щось пішло не так. Просили завершити програму словами «Слава Україні». Чудово. Слава Україні. Відповідь героям слави. Дякую, що були з нами. Так само можна дивитися цю програму, окрім телеканалу УТР, на YouTube-каналах Скрипін.ua та Ukrainian Media Network. До зустрічі наступного четверга. Вне зависимости от того, как часто я приезжаю в Украину, я остаюсь гражданином Украины и украинским журналистом в первую очередь. Я не